У Хмельницькому молилися за зниклих безвісти та військовополонених. Релоковане з Донеччини. До Хмельницької області переїхало підприємство, яке виготовляло підіймачі для літака «Мрія». Із залізничника у військового. Батько 5 дітей добровольцем пішов до війська. Помолитися за свого племінника, військовослужбовця, який зник безвісти, та інших військових прийшла Ірина. Розповідає, шукає рідного із грудня. За наших воїнів, які безвісти зникли, і полонені. Потім ми плануємо, що у нас буде зустріч, нам, можливо, скажуть щось більше, ну, як нам шукати наших дітей. Ми так само хочемо, щоб вони до нас повернулися по можливості. Живими. За зниклих безвісти та полонених військовослужбовців моляться у Свято-Успенському храмі Хмельницького, розповідає архімандрит, військовий капелан Збройних сил України Даниїл Тарнавський. За його словами, у такому форматі тут збираються вперше. Ми всі єдино зібралися тут для молитви, щоб ці зниклі безвісти віднайшлися. Але, власне, ті, хто сьогодні є ув'язнений, щоб він був визволений із полону. Вічна слава також тим мужнім захисникам, які сьогодні стоять на території, які знаходяться в полоні. Свого брата військового, який зник минулого місяця, шукає Наталя. Жінка каже, помолитися, аби він повернувся живим. Вона прийшла разом із матір'ю до храму. Зранку ще спілкувався з мамою. І до вечора пропав з позиції. Знаємо, що він живий. Знаємо, що да, ми віримо в той. Були на молитві, ми ходимо постійно, ми ходимо в місті, в церкву ходимо, в монастир їздимо. Ми віримо, що з Божою допомогою ми його знайдемо. Даниїл Тарнавський говорить, зниклі безвісти військовослужбовці – особлива категорія людей, про долю яких невідомо. Ми не можемо здійснити чин заочного похорону над людиною, яка зникла безвісти, але не визнана тією, яка загинула. Власне, є суд, який визнає військовослужбовця тим, який загинув. Після молитви родичі військових спілкувалися із представниками Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Заступник начальника центру Петро Кулик розповів, що робити рідним після отримання сповіщення про зниклого безвісти чи полоненого військовослужбовця. Після цього родичі з цим сповіщенням прямують до представників Національної поліції, відповідно за місцем проживання, пишуть заяву і здають зразки ДНК. Є такий шляховий лист для визначених категорій населення, більш детально він розміщений на офіційній сторінці в Фейсбуці Хмельницький обласний територіальний центр комплектування соціальної підтримки. Як розповів Даниїл Тарнавський, у цьому храмі за зниклих безвісти та полонених військовослужбовців молитися будуть першого четверга кожного місяця. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельничанин Андрій Попи каже, він не розуміє, чому на вулиці Проскурівській перед кінотеатром Шевченка забрали куби з портретами загиблих героїв. Тут бачимо, що пару днів тому виставляють будиночки з майбутнім великоднім ярмарком. Тобто, виходить, що ми дозволяємо собі замістити зображення і пам'ять людей, які полегли за Україну, великоднім ярмарком. Із проведенням великоднього ярмарку поблизу кінотеатру імені Шевченка ущільнення кубів не пов'язано, каже начальниця управління організаційної інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Ірина Бачинська. За її словами, 27 кубів із портретами загиблих героїв Небесної Сотні забрали на реставрацію 3 січня. Ми забрали куби з героями Небесної Сотні і, звісно, на початок пересунули куби з загиблими героями на війні. Можливо, там до 20 лютого наступного року ми знову повернемося до цієї теми і знову, можливо, розмістимо виставку в повному масштабі. Нині на Проскурівській 49 кубів з портретами загиблих героїв Небесної Сотні та російсько-української війни, каже Ірина Бачинська. За її словами, 10 із них додались з початку року. Наприкінці тижня планують встановити ще 3. Якщо дійде черга до майданчику і дороги частини вулиці Проскурівської перед кінотеатром Шевченка, то, звісно, ми і там будемо ставити куби. Цьогорічний великодній ярмарок розгорнуть біля кінотеатру імені Шевченка 1 квітня. Він буде невеликим, каже начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Будиночків заплановано 10, тобто 10 учасників, і там заплановані паски, солодощі, печиво, півники, цукерки, крафтові сири, можливо, навіть будуть вишиванки, вироби ручної роботи. Дуже хочеться зробити для маленьких відвідувачів щось, якісь майстер-класи, як ми колись робили.
Великодній ярмарок до реставрації кубів не має жодного відношення, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Необхідність забрати частину Небесної Сотні була пов'язана з тим, що якби всі стояли, то ми б дійшли вже зараз далі, ніж за ЦУМ. Зараз ми ламаємо голову на те, що робити далі, тому що у випадку продовження російсько-української війни, а ми ховаємо людей кожен день, а що буде далі з кубами, буде залежати від того, скільки їх буде. Можливо, ми взагалі будемо будувати новий якийсь об'єкт, меморіально-історичний комплекс вшанування наших героїв. За словами Ірини Бачинської, куби загиблими героями встановили до Дня пам'яті Небесної Сотні 20 лютого 2022 року. Планували, що вони нагадають хмельничанам, гостям нашої громади, про подвиг, про звитягу, про революцію гідності, про героїв Небесної Сотні. Планувалося, що виставка буде приблизно тиждень, і виставка вже існує у нас понад один рік. Переносити куби із портретами загиблих героїв на Майдан Незалежності не планують, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Суть кубів була в тому, щоб тисячі хмельничан, які там ходять, щоб вони бачили очі героїв. Проскурівська вибрана абсолютно свідомо, спеціально. Це найбільш прохідне місце на території нашої громади. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. Сергій Неліпа – співвласник підприємства, що виробляє гідравлічні інструменти. Такі інструменти можуть підіймати велику вагу. Чоловік розповідає, двічі евакуював своє виробництво через агресію Росії. Вперше перевозив обладнання у 2014 році, тоді переїхав у межах Донецької області. З початком повномасштабного вторгнення Росії вивіз підприємство на Хмельниччину. При початку бойових дій все зупинилось, виробництво зупинилось, всі проекти зупинились. Трохи там попрацювали в кінці лютого та на початку березня в якості допомоги Збройним силам. Дізнався про програму релокації підприємств, подав заявку. Сергій Неліпа каже, зараз орендують цех та відновили виробництво. Частину обладнання також орендували, бо, власне, вивезли не все. Два токарних верстати, фрезерувальний верстат, прес випробувальний, навіть не прес, це рама випробувальна, 800 тонн у нас була. Виробляємо гідравлічне обладнання, домкрати, знімачі, насоси, маслостанції, преси. Тут, на Хмельниччині, розповідає інший співвласник підприємства Віталій Кіцмен, ремонтували гідравлічні підіймачі для літака «Мрія». В комплекті три підіймача гідравлічних, два були просто неробочі, які стояли. Третій був в Гостомелі, там його побило, залетіла ракета, побило, повибило осколками, погорів він там. Віталій Кіцмен каже, 160 тонн зводить один такий підіймач. За словами чоловіка, підприємство взялося їх ремонтувати, бо вже мало досвід. Два підіймачі зробили за місяць, третій протягом двох. Треба було підійти, немає кресла, немає там технічно, як їх робити, які розміри там. Немає з чого їх брати, інформації було дуже мало. Ми займаємося, скільки, з 10-го року займаємося, навіть більше я займаюся цим, тобто є досвід. Про роботу над цим проєктом Віталій Кіцмен каже. Це робота, яка там запам'ятовується, якою можна там з кимось поділитись там, чи розповісти. Всі знають, що таке літак «Мрія» і там якоюсь частиною до нього, там, до його ремонту приклали руки. Якось так. Трошки гордість, може, якась. Зараз не вистачає спеціалістів, розповідає Сергій Неліпа. Токарі-фрезерувальники. Це от такі досить дефіцитні спеціальності, навіть в Донецькій області. З дружківки із нашого підприємства евакуювалось близько 40% наших працівників. Вимушені були йти до лав Збройних сил України. 63 підприємства переїхали на Хмельниччину з початку повномасштабного вторгнення Росії за урядовою програмою релокації бізнесу із зони бойових дій або наближеної. Про це розповіла директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катерина Савчук. Якщо підприємство планує переїхати в одну із умовно безпечних територій, вони мають подати заявку через сайт Мінекономіки. В заявці просто зазначаються всі параметри: профіль діяльності, які вимоги до приміщення або до умов перебування. Катерина Савчук каже, переїзд «Укрзалізницею» підприємство оплачує держава. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Суспільне новини, Хмельниччина. Народився я 9 квітня 90-го року в місті Жмеринка.
Там прожив до 9 класу. З 9 я вже переїхав сюди в село. Тут я вже закінчував 11 класів. Потім пішов в Вінницю вчитися на автомеханіка. Вивчився, пішов в армію, відслужив срочну службу в місті Харків. Внутрішніх військах. Тоді саме 2008-2009 були внутрішні війська. Потім вже прийшов з армії, влаштувався на роботу. Працював в Вінницькій області, де й познайомився там вже з дружиною майбутньою. І так вже зараз, вже 13 років з дружиною живемо разом. Попросили мого номера телефона. Він 6 годин утра до мене подзвонив, чи можна з вами познайомитися. Я, звичайно, не согласилася. Але настойчивий був, дзвонив, і так, і, виходить, зустрілися. І так вже до цих пір. Працюю я на станції Гречани в місті Хмельницькому, воєнізована охорона. З 2020 року начальник зміни воєнізованої охорони. Пішов у відпустку і саме проснувся зранку. То я ще навіть не знав, дружина сказала, що почалась війна. Вибухи були чути, ну, наче як стріляли. Тоді вже по всіх новинах, ми в 7 годин встали дітей зібрати в школу. Трошки посварилися, бо я сказав, що я їду в військкомат, буду сам іти. Почали сваритися. Вона трохи не розмовляла була. Відносилася погано, сварилися, казали, що не буду з тобою жити, Бог знає що. Але він так рішив, це його рішення. Ми його рішення поважаємо. Я залізничник, начальник зміни воєнізованої охорони. На мені була залізнична бронь. І так само, як п'ятеро дітей, теж бронь. Але це мене не зупинило. Я добровільно сам пішов в військкомат. Пішов я 25 лютого, зранку поїхав. Мене відправили в Хмельницький, в ТРО. Коли я приїхав туди, мені сказали, що вже все набрано, місць немає, яке нашого сюди відправляли. Повернувся знову у військкомат. А звідти вже відправили в Національну гвардію. Я з липня місяця писав рапорта перевестися на передову лінію. Добровільно сам. Але можливості немає, так як зараз в нас на об'єкті людей не вистачає. Зараз, щоб прийшлося, я би пішов би навіть не роздумуючи. Дівчатка вже дорослі, ходять вже в школу, то прийдуть, щось допоможуть і з меншою допомагають. Так, наче помаленьку справляємося. А що зробиш? Хлопчика хотіли, але вже не хочемо більше гвати. Як постійно дівчатка, то вже не хочемо нічого. Якщо вдруг, не дай Бог, шоста буде дитина, то є дівчинка, то папа нас ума зійде. Купили хату 2 роки назад. Поки ми стараємося якісь потрошечки ремонти зробити. Тут я відпочиваю, а там у нас хата на 3 кімнатки. Палимо дровами, газу в селі немає взагалі, не проведений. Це наша кухонька, ну так, електроплитка у нас. Кухонька така, холодильник, духовочка. Я тут сплю з даної влади. Я люблю математику і люблю рішати приклади. Я люблю читати книжки про природу. Хочу, щоб папа був вдома, але папа прийняв рішення, щоб піти туди, щоб тут було все спокійно. Я з матір'ю деколи дивлюся, а деколи в кімнаті прибираю, коли грязно. Кривати застеляю, ігрушки збираю, бумаги замітаю. Я і чоловік сам перед, і захисник своєї родини. Тому я вирішив, щоб це не було в нас тут, а то краще я піду туди, щоб мої діти цього всього не бачили і не відчували. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.